стосується самого керівництва Російської Федерації, у них усе завжди йде по плану, і кремлівський дід, я зараз про Путіна, звісно ж, зустрівся з російськими воєнкорами та зробив ряд заяв. І серед них перше – це те, що Росія не мала відношення до воєнного конфлікту на Донбасі. Друге – це цілі спецоперації змінюються відповідно до поточної ситуації, але загалом залишаються тими ж самими. І третє – на Росії немає необхідності вводити воєнний стан і наразі не потрібно проводити додаткову мобілізацію. Більше деталей від болотного диктатора зараз побачимо. На этом самом, на юго-востоке, в Донбассе. Мы вообще там пальцем не притронулись. Да, там были добровольцы наши. Государство российское не имело к этому никакого отношения. Вообще, я вас уверяю вас в этом. Но никакого. Говорю совершенно откровенно, прямо и честно. Вообще никакого, нулевое. Да, там были люди из России, которые там пытались поддерживать местное население. В конце концов, нас, конечно, вынудили встать на защиту этих людей. Просто вынудили. И 9 лет. И мы пытались искренне договориться о том, было трудно договориться о том, чтобы как-то склеить юго-восток Украины со всей страной. Но мы искренне стремились к этому. Теперь мы знаем, что наши так называемые партнеры нас просто надули. Как в народе говорят, кинули просто. И не собирались ничего выполнять, оказывается. Ну и все дошло до сегодняшней ситуации. Ще раз обманули, не було такого раніше. І ось знову Путін, йому залишається лише скаржитися, жалітися. І це, знаєте, абсолютно не вписується в ту репутацію країни-монстра, першої країни світу, яка має захопити весь світ.